Ще 5 жителів деокупованого Невського евакуювали, повідомили минулої доби у Луганській обладміністрації. Вивезли 4 жінок та 1 чоловіка пенсійного віку. Збитки від військових злочинів РФ проти довкілля Луганщини склали понад 475 мільярдів гривень. Частково знищено лісовий фонд Луганщини на площі понад 26 тисяч гектарів, повідомили в Луганській обладміністрації. На Лиманському напрямку минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі південніше Діброви. Артилерійських обстрілів зазнали Новоселівське, Чернищина, Макіївка, Невське, Ямполівка, Білогорівка, Луганської області,